вітання. В студії Олександра Литинська. Коли навесні соковито пахла м'ята, у народі знали, що невдовзі задощить. А до якої метеоситуації варто готуватися найближчої доби у неділю 21 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливо хмарна і переважно дощовита погода очікується в західній частині. Термометри тут зафіксують уночі 8-11, а в денний час 18-21 вище нуля. Температурні показники на півночі становитимуть 8-9 у нічну пору, у денні години близько 21 тепла. У регіоні хмарно з проясненнями, за прогнозами мають бути короткочасні дощі. На сході температура протягом ночі буде на рівні 9-градусної позначки, денний максимум становитиме 19 градусів. Суцільна хмарність відзначиться тут помірними дощами. У південних областях мінливо хмарно і так само задощить, плюс 9-10 фіксуватимуть термометри вночі, а в денний час має бути 17-19. Температура повітря в Криму триматиметься в межах 9-11 тепла в нічні години. Протягом дня показники будуть біля 18-градусної позначки. Погода на півострові обіцяє бути хмарною з проясненнями та час до часу дощовитою. У центральних регіонах температурні показники в нічну пору коливатимуться від 8 до 10 вище нуля. Денний максимум становитиме 18-20. Повинно бути мінливо хмарно, і синоптики тут також завбачають невеликі опади. Зелений двоповерховий будинок на розі вулиці Лінської та Волоської на Київському Подолі був зведений у другій половині 19 століття. Попри досить занедбаний стан, він і досі вражає своїм оздобленням. А на ґратах балкона можна розрізнити літеру «Ш». Власницею маєтка до 1915 року була Клавдія Шемельфенік, рідна сестра київського купця і благодійника Михайла Дегтярьова. І далі про погоду. Тож у столиці та області має бути переважно хмарно, часом можливі дрібні дощі. Термометри покажуть уночі в середньому 9 градусів, а в денний час до 21 вище нуля. Вітер північний – 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!